А політв'язню Недіму Халілову окупанти відмовляються надавати медичну допомогу. Про це на своїй сторінці у Фейсбук написав член Меджлісу і голова правління Кримсько-татарського ресурсного центру Ескендер Барієв. Недіма Халілова ще у листопаді 16-го року окупаційний суд у Сімферополі вирішив депортувати за межі Росії як іноземця, нібито кримчанин був громадянином Узбекистану. Недіма Халілова одразу вивезли з Криму, однак вже майже 1,5 роки його незаконно отримують у Краснодарському краї, у так званому центрі тимчасового утримання іноземних громадян. Недім Халілов на знак протесту оголошував голодування і втратив 21 кілограм ваги. А нещодавно він переніс гіпертонічний криз, йому потрібні ліки. Однак днями медики центру припинили надавати Халілову необхідні препарати, аргументувавши це тим, що на них не виділені гроші. Окрім того, адміністрація центру усіляко заважає Недіму Халілову звернутися за допомогою до інших інстанцій.